Слава Україні! Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо! З нагоди Дня української писемності та мови в університеті відбувся тематичний брейринг. Організатори, заступник начальника курсу капітан служби цивільного захисту Герелей Іван Михайлович та Рада курсантського та студентського самоврядування провели пізнавальний захід, де мали змогу змагатися курсанти 3-го та 4-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. 4 підготовлені та ерудовані команди взяли участь у конкурсах на відповідну тематику, де показали свої знання граматики української мови, поезії, культурології та фольклору. За результатами інтелектуальної битви, де у фінал вийшли команди 3-го курсу «Берячки» та 4-го курсу 4-4-3, отримала перемогу команда 4-го курсу 4-4-3. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності у День української писемності та мови вже традиційно відбувається диктант національної єдності, який має на меті об'єднати всіх небайдужих навколо українського слова. Більше 500 осіб, командирів, викладачів, курсантів і студентів взяли участь у цій важливій акції. А вона вкотре підтвердила, що молоді люди хвилюються про майбутнє своєї мови, вони усвідомлюють загрози й виклики нашого часу, знають ситуацію в різних регіонах України, бо самі звідти приїхали до нас на навчання. Знають, що мовні кордони нашої держави потребують підсилення й оборони. Мова – сорочка духу народного. Ці слова Панаса Мирного теж відомі нашим вихованцям, а про вислів німецького історіософа Гердера «позбавити народ мови – значить позбавити його єдиного вічного добра», як і про змальовані ним дуже світлі перспективи для України, роздумують на семінарських заняттях з історії культури. Кожен із тих, хто писав сьогодні диктант, своїми емоціями, почуттями, думками про нашу мову поклав незриму духовну цеглину в не раз руйновану, але все одно потужну і незнищенну її будівлю. Разом з курсантами і студентами диктант національної єдності писали слухачі курсів підвищення кваліфікації та спеціалізації начальницького складу територіальних підрозділів ДСНС України. Як представники національної еліти, яка, вийшовши зі стін вищого навчального закладу, покликана пропагувати високі духовні цінності, вони розуміють, що мова народу, як одна з головних складових менталітету народу, і справді зараз є кордоном нашої національної безпеки. Саме тому так злагоджено і натхненно офіцери підтримали ідею написати диктант. Науково-педагогічна спільнота Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з великою надією і сподіваннями дивиться майбутнє, бо є таке прекрасне молоде покоління, яке любить і шанує рідну мову, а головне – усвідомлює її основоположну роль у державотворенні і бутті нації. Державного університету безпеки життєдіяльності відбулася практична підготовка рятувальників із 5 областей. Після офіційної зустрічі із виконуючим обов'язків ректора університету Романом Ратушним та вручення сертифікатів інструкторів, учасники прослухали теоретичний курс лекцій. Другого дня навчань практичні працівники управлінь та головних управлінь ДСНС України Одеської, Донецької, Дніпропетровської, Тернопільської, Вінницької областей та добровольці пожежних дружин Західної України мали змогу перевірити свою готовність до виконання покладених на них завдань під час пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій на багатофункціональному тренажері практичної підготовки рятувальників контейнерного типу і застосувати набуті знання для покращення підготовки особового складу підрозділів ДСНС України. У проєкті взяли участь лідер консорціуму «Головна школа державної пожежної служби у Варшаві», партнери проєкту «Львівський державний університет безпеки життєдіяльності», Головне управління ДСНС у Львівській області, Львівська обласна організація добровільного пожежного товариства України. Багаторічна співпраця між Головною школою державної пожежної служби у Варшаві та нашим університетом дає можливість навчальному закладу переймати передовий досвід у сфері безпеки людини, впроваджувати інноваційні технології в освітній процес, а головне – відпрацьовувати практичні навики на таких тренувальних комплексах.
Цей комплекс, без сумніву, слугує потужним підсиленням практичної складової навчального процесу, адже саме в ньому максимально відтворені умови, наближені до реальних пожеж у закритих приміщеннях, де кожен рятувальник зможе випробувати себе в екстремальних умовах надзвичайної ситуації і відпрацювати на будь-які теоретичні знання. Таких тренувальних комплексів контейнерного типу всього 19 на території Республіки Польща та один у нашому навчальному закладі. В університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція по пожежному обладнанню. Співорганізаторами конференції виступають Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та головна школа пожежної служби Республіки Польща. У конференції беруть участь понад 80 науковців та представників компаній, що займаються виробництвом обладнання для рятувальників. На конференції представлено провідні навчальні заклади України, Польщі та Казахстану, а також науково-виробничі підприємства України та Польщі. Мета конференції – обговорення різних аспектів інженірингу пожежної та екологічної безпеки. Під терміном інженіринг пожежної та екологічної безпеки розуміють технічні консультаційні послуги, пов'язані з розробкою і підготовкою до виробничого процесу, а також реалізацією продукції, спрямованої на забезпечення пожежної та екологічної безпеки. Під час пленарних засідань та постерних сесій конференції обговорюються питання пожежної, техногенної та екологічної безпеки, а саме структура та властивості матеріалів з точки зору їхньої вогнестійкості та впливу на навколишнє середовище, моделювання горіння та вибухів, моделювання сценаріїв надзвичайних ситуацій та аварійно-рятувальних робіт, особливості транспортування та знешкодження небезпечних матеріалів, статистичні моделі та методи в галузі безпеки життєдіяльності та навколишнього середовища, механізми реагування на надзвичайні ситуації. Організатори конференції успішно співпрацюють упродовж багатьох років. Взаємодія двох провідних навчальних закладів України та Польщі відбувається постійно і включає в себе обмін досвідом та спільні дії, спрямовані на оптимізацію механізмів міжнародної співпраці з метою розроблення та впровадження заходів пожежної безпеки. Організатори конференції успішно співпрацюють упродовж багатьох років. Взаємодія двох провідних навчальних закладів України та Польщі відбувається постійно і включає в себе обмін досвідом та спільні дії, спрямовані на оптимізацію механізмів міжнародної співпраці з метою розроблення та впровадження заходів пожежної безпеки. Щороку четверо кращих курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності навчаються та отримують спільні дипломи за освітньою програмою магістра спеціальність пожежна безпека в рамках угоди між головною школою пожежної служби Республіки Польща. Делегація від Львівського Державного університету безпеки життєдіяльності щорічно бере участь у міжнародних навчаннях рятувальників «Фенікс», які проходять на базі головної школи пожежної служби у Варшаві. На сьогодні це все. Нехай кожен ваш день буде наповнений щастям і теплом.